У Тернополі готуються зустріти траурний кортеж із загиблим захисником України. Далі воїн на востанні везуть вулицями міста. Нам, українцям, важливо нагадувати. Багато хто вже став такий трошки, знаєте, пасивний до цього. Є війна, є війна. Загиблий, ну загиблий, ні, це герої. І кожного треба вшановувати. Я завжди кажу, що як можна вшановувати, мене питаються. Кажу, перше, зупинись і вшануй. Хтось стає на коліно, хтось руку прикладає до серця. Кожен по-різному, але головне перше – це зупинись і вшануй. Юрій Колик – волонтер проєкту «На щиті» від благодійного фонду «UA Freedom». Чоловік розповідає, на Тернопільщині до місії долучилися у червні 2022 року. Було два благодійні фонди, один «Ангели добра», а другий «UA Freedom», які долучились до цієї місії, бо це є місія Генштабу ЗСУ. І ми волонтеримо і допомагаємо робити ту роботу, щоб гідно все-таки повертати наших загиблих героїв до себе додому. Волонтер показує автомобілі, яким перевозять тіла загиблих захисників. Ця машина є морозилка. Тут стоїть апарат холодильний наверху, який тримає температуру мінус 18 градусів. Бо є ще інші машини, які тримають ноль, але це для таких машин, ну, потрібна температура. Також ми трошки подробляли, як ми кажемо, ну, що можна удосконалити? Удосконалити можна все. Ну, наприклад, в цій машині тут є спеціальне покриття, щоб вологість і запах не заходило. Але коли ми ставимо труну, тоді можна його стерти просто. То ми попросили наших вже добрих друзів, які зробили нам таку спеціальну штучку. Труна ставиться і вона просто ось так їде. І виїжджають. В нас, якщо магістральні машини, то цієї штуки не потрібно. Там інший вид, ну, перевезення загиблих. Далі дві магістральні в нас і одна ця. Це чергова. Ну, цю штуку ми можемо прикидати в іншу машину. Вона така, знаєте, зроблена типу, під ці машини. І знов-таки в нас ще є один, ми на нього кажемо, бронівік. Це Т-5, який працює на передовій. Про кортеж сповіщають у своєму телеграм-каналі, каже Юрій Колик. Долучитися до колони можна, приїхавши на місце зустрічі. Серед людей, які долучаються до колони, Олег Смолярський. Він каже, їздить, щоб шанувати загиблих захисників регулярно, вже півроку. Я згадую свою першу поїздку в колоні, мене просто загинув колега, мого друг. І ми перший раз приїхали в супровод, після того я почав їздити. Буває таке, що в тебе сльози на очі накочуються, коли ти бачиш, коли жінка якась проважає колону і ридає в захліб. Це важко, самого сльози накочуються на очі. За словами Юрія Колика, загиблих захисників волонтери забирають з моргу та перевозять до місця поховання. Заявки на транспортування отримують від Генерального штабу. Волонтери виїжджають та слідкують за автомобілями. Ми щиро вдячні автосервісам, які безкоштовно нам ремонтують автомобілі. Ми щиро вдячні партнерам нашим, які нам дають запчастини по дуже низьким цінам. Ми щиро вдячні всім, хто або донатить, або приїжджає до нас на супровід і таким чином підтримує проєкт гідного проведення бійців на щиті. Зараз працюють із закладами освіти, щоб під час приїзду траурного кортежу учні виходили зустрічати полеглих захисників, розповів Юрій Колик. Тетяна Панченко, Андрій Бодок, Суспільне новини, Тернопіль.